Щотижневі рейди стали нормою для рятувальників та лісників Дніпропетровщини. Через надзвичайно спекотну погоду та високий клас пожежної небезпеки їм доводиться ще уважніше пильнувати екосистеми та місця відпочинку регіону. Кількість викликів пожежі на цьому тижні зросла більше як на 100 викликів. Загалом кількість оперативних виїздів за минулий тиждень у нас склала 561. П'ятий клас пожежної безпеки був оголошений вже декілька тижнів підряд, і він щонеділі підтверджується. На жаль, прогноз, який ми маємо на сьогодні, він для нас не втішний. Дощі, як і річ, нас обходять. Тому на цей тиждень клас пожежної безпеки п'ятий, він збережеться. ДСНСники та лісничі роздають листівки, нагадують відпочивальникам про елементарні правила поводження з вогнем у лісах та на прибережних зонах. Люди кажуть, вони розуміють, чим загрожує екосистемам пожежі, особливо в таку погоду. Тому відпочивають з розумом і в призначених місцях. Знаходясь в лісопосадці, звісно, не робити шашлики, не палити якийсь мусор, не розжигати вогні, в общем, слідити за собою, бути порядочними людьми. Якщо бачимо десь відкритий вогонь, то викликаємо вже відповідні служби, які можуть допомогти ліквідувати його. На сторожі безпеки природних екосистеми – лісники. Вони ведуть відеоспостереження та щодня патрулюють територію. Пан Юрій захищає природу за 30 років. Каже, таких сумлінних відпочивальників, як сьогодні, зустрічають нечасто. Бо статистика говорить, причина більшості пожеж – саме людська необачність та безвідповідальність. 99,9% – що всі возгорання йдуть від людського фактора. Один из тысячи, может даже из миллиона, это может быть фокус, линза от бутылки, от молнии, может пройти возгорание. А так 99,9% это человеческий фактор. Останні кілька днів в області місцями прохолодно, але синоптики кажуть, розслаблятися не варто. Короткочасні дощі та зниження температури повітря лише на кілька днів, а після нас чекає знову виснажлива спека. З падом температури не сильно знижиться пожежна безпека, тому що короткочасні дощі і деяке зниження температури неістотно впливають на, може це буде 4-го класу, але це знову ж таки буде пожежна безпека. І, на жаль, ми в липні, в серпні очікуємо підвищений температурний режим, невелику кількість опадів, опади носять такий короткочасний характер, тому пожежна небезпека буде зберігатися, я думаю, все літо. На Дніпропетровщині зберігається підвищений рівень пожежної небезпеки, тому відпочивальникам до лісових масивів зась. Тих, хто порушить правила, чекає штраф. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».